Доброго дня, шановні глядачі, в ефірі телеканалу «Миколаїв», програма «Це вас хвилює». Студія працює Марина Шкоробська. В четвер ми зустрічаємося з вами для того, щоб поговорити на дійсно хвилюючі теми – це теми соціального захисту населення. І сьогодні гість нашої програми – Розуменко Дмитро Анатолійович, заступник директора Департаменту соціального захисту населення Миколаївської обласної адміністрації. Доброго дня. Доброго дня. Тема в нас сьогодні, я думаю, що одна з хвилюючих на даний момент дійсно, тому що стосується вона демобілізованих військовослужбовців. І як на сьогодні держава може їх захистити, які гарантії дає і чим допомогти може. Я думаю, що більшість тих, хто вертається з зони АТО і мають навіть вже статус учасника антитерористичної операції, не завжди знають, що, чим їм може, яку допомогу ви можете їм надати. І для наших глядачів нагадую, що номер телефону нашої студії – це 76-92-42. Періодично він буде з'являтися на наших екранах. Ви можете телефонувати і в прямому ефірі ми дамо відповіді на ваші питання. Ще раз повторююся, сьогодні ми говоримо на тему «Допомога демобілізованим військовослужбовцям». Отже, Дмитро Анатолійович, які заходи вживаються в області для надання соціальної допомоги цій категорії населення, яка, на жаль, останній час з'явилася в нашому житті? Дійсно, ця категорія потребує особливої уваги і з боку органів виконавчої влади, і місцевого самоврядування. І пройшли ряд колегій облдержадміністрації, і відповідна робота проводиться в районах щодо координації службами цих питань, вирішення питань демобілізованих військовослужбовців, а також родин військовослужбовців, які зараз перебувають на військовій службі, в тому числі в зоні проведення антитерористичної операції. Якщо по цифрам, то на сьогодні за тим обліком, який здійснює Департамент соціального захисту за допомогою районних та міських управлінь, налічується 1109 учасників антитерористичної операції, які демобілізовані. Це вже які мають статус офіційно? Статус, чи ті, які взагалі, просто демобілізовані? Це демобілізовані, і вони демобілізовані з антитерористичної операції. Тобто вони приймали безпосередню участь у цій операції. Статус на сьогодні має 676 учасників бойових дій. Це саме присвоєно статус, надано статус учасника бойових дій. Щодо заходів, які вживаються у області. По-перше, це організаційні заходи щодо координації та контролю діяльності органів виконавчої влади і місцевого самоврядування по вирішенню цих питань. Зокрема, видано в квітні місяці розпорядження голови облдержадміністрації щодо заходів з допомоги, адаптації та реабілітації демобілізованих військовослужбовців, які брали безпосередню участь в антитерористичній операції. Там зібрано ряд доручень і громадським організаціям, рекомендацій і доручень органам виконавчої влади щодо захисту інтересів, щодо надання відповідних роз'яснень для цієї категорії працівників. А взагалі, для цієї категорії громадян. Як ви вже працюєте в цій темі, скажіть, будь ласка, взагалі, з чим стикаються люди, коли повертаються? Звичайно, ми робимо аналіз потреб відповідної категорії. Ці аналіз потреб робляться центрами соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, управліннями соціального захисту населення на місцях та територіальними центрами соціальної допомоги надання послуг. Аналіз потреб спілкуємося з сім'ями, з родинами, безпосередньо з демобілізованими військовослужбовцями, дізнаємося, які наразі є проблеми. Це і влаштування дітей до дитячого садку, і надання матеріальної допомоги, і надання психологічної допомоги. Тобто спектр цих проблем досить широкий, і ми намагаємось максимально задовольнити ці потреби цих громадян. Звичайно, проблем залишається дуже багато, але хочу сказати, що в межах своїх повноважень і органи виконавчої влади взаємодіють із громадськими організаціями і намагаються вирішувати ці проблеми. Так, зокрема, ще необхідно сказати до цього питання, що прийнято розпорядження голови адміністрації щодо звільнення від плати за утримання будинків та прибудинкових територій
учасників антитерористичної операції, і вже надано таку допомогу 437 особам. І... Озвучимо так, зрозуміліше, так? Да. Не тими словами, якими ми пишемо накази. Тобто учасники антитерористичних операцій, оцих 400, скільки ви сказали, чоловік, вони не будуть... квартплату платити, так? Да, на час перебування в зоні АТО їх сім'ї не платять. Сім'ї звільнені. Звільнені від плати за утримання житлових будинків. Угу. І в деяких районах надана така компенсація грошима. Тобто це ті заходи, які ініціює саме місцева влада. Так. І виходячи з своїх ресурсів, вона намагається допомогти. Що ще такого от у нас впроваджено в Миколаївщині? Можливо, про те, про що не знають ті, хто повертається. Необхідно зазначити, що проведено ряд, внесено ряд змін до обласної програми соціального захисту населення «Турбота» в Миколаївській області. Зокрема, ці зміни почалися ще з минулого року, і вони стосувалися сімей загиблих військовослужбовців. Зокрема, щодо компенсації дітям сімей загиблих військовослужбовців. Вже виплачена така допомога 49 дітям на загальну суму 582 тисячі гривень. Крім того, внесено в квітні цього року внесення зміни до обласної програми «Турбота» щодо забезпечення і надання оздоровчих послуг для демобілізованих учасників бойових дій, які мають поранення або каліцтва на території Миколаївської області. Тобто ці люди після демобілізації зможуть пройти і отримати оздоровчі послуги в санаторіях і на базах відпочинку Миколаївської області. Що для цього потрібно? На ці цілі вже виділено 2 280 000 гривень. І для того, щоб утримати ці послуги, необхідно звернутися до управлінь соціального захисту населення в районах та місцях. До речі, хочу сказати, що на сайті облдержадміністрації в відповідному розділі щодо допомоги учасникам АТО є довідник учасника антитерористичної операції, де зібрана вся необхідна інформація для демобілізованого учасника антитерористичної операції. Це і питання пенсійного законодавства, це і питання зайнятості, і питання санаторно-курортного, і надання технічних засобів реабілітації. Тобто весь спектр правових питань, які необхідно знати для того, щоб вільно орієнтуватися в законодавчому полі учаснику антитерористичної операції. І, до речі, окремим розділом, досить значним в цьому довіднику, є телефони і контактні адреси всіх управлінь соціального захисту, управлінь пенсійного фонду, центрів зайнятості, центрів соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, тобто всіх основних структурних підрозділів і облдержадміністрації, і центральних органів виконавчої влади, які займаються вирішенням питань демобілізованих. Тому, будь ласка, якщо є така необхідність, ця інформація є на сайті облдержадміністрації. Відповідні довідники, ці зразки є і в управліннях соціального захисту, і військкоматах області. А скажіть, будь ласка, от щодо оздоровлення, зупинимося так трішечки детальніше. Справа в тому, що потрібно ще? Тільки звернення, чи потрібні будуть якісь медичні довідки, документи? Що треба з собою принести для того, щоб отримати ці послуги? Ну, так як ці послуги надаються відповідно до порядку, передбаченого в програмі «Турбота», для осіб, які мають статус учасника бойових дій і мають поранення, то, звичайно, необхідні документи, які підтверджують і статус, і отримання поранення в зоні проведення. Дякую, у нас дзвінок в студію. Ми слухаємо вас, доброго дня. Значить, такий у нас вопрос. Я живу в село Котлярово, Жовтнєва району Миколаївської області. У мене внук, учасник АТО. Был раненый, награжден орденом за мужество третьей степени. И когда коснулся его, сейчас он, ну как, демобилизованный, я не знаю. Но дело в том, что когда коснулся льготы, нам сказали, что льготы только лишь идут на него одного и на его семью. То есть жена и дети. Но он не женат, и детей у него нет. А он живет с родителями. Как нам быть? Ну, питання там, зрозуміло? Зрозуміло. Мабуть, там стоїть питання з реєстрацією, і він проживає не за місцем реєстрації,
Але давайте це питання я окремо вивчу після ефіру. І якщо можна, щоб... Можна вас попросити, щоб ви зателефонували і залишили свій номер телефона нашим асистентам, і вам зателефонують і пояснять детальніше, що робити. Дякую. Сподіваюся, що ви залишите номер телефона. Я ще раз нагадую, що тема наша – допомога демобілізованим військовослужбовцям. І якщо ви задаєте питання, не кладіть трубочку, тому що, можливо, треба буде якесь уточнення. Ми говоримо на цю тему, номер телефону у нас на екрані. Так, отже, відомо, що у зв'язку з тою ситуацією, що склалася, Верховною Радою України був прийнятий закон, яким внесено зміни до КЗОТу, що також важливо, тому що більшість демобілізованих, вони перш ніж потрапити до зони антитерористичної операції, вони працювали, були мобілізовані, тобто, і що, які зміни, які гарантії надані їм новим законом, що це за зміни? Так, 14 травня Верховна Рада прийняла закон щодо внесення змін до деяких законів України, яким передбачалося внесення певних норм до діючого законодавства. Вони вже назрівали давно, тому що були деякі неузгоджені моменти. І з законами України, для прикладу, неузгоджувались деякі норми Кодексу законів про працю, законами України про військовий обов'язок. Крім того, цим законом надаються певні додаткові гарантії для військовослужбовців і учасників бойових дій. Так, зокрема, прописується, що вносяться зміни до статті 77 Кодексу законів про працю і, відповідно, до Кодексу законів про відпустки, про те, що учасник бойових дій має право на 14 календарних днів додаткової оплачуваної відпустки. Угу. То цим правом наразі можна буде користуватися. Крім того, внесення зміни до статті 36 щодо умов припинення трудового договору, де прописано, раніше було умовою, необхідною умовою звільнення з підприємства, установ, організації, те, що працівник зараховується на військову службу або на альтернативну службу. Зараз внесені зміни про те, що в разі зарахування на військову службу у статтею передбачено 119, тобто це виконання громадських обов'язків, такі припинення трудового договору не розповсюджуються на таких працівників. Тобто ці питання вже узгоджені, і це дасть можливість надавати досконалі роз'яснення керівникам підприємств, роботодавцям, тому що дійсно були численні звернення, і ці неузгоджені моменти певним чином порушували навіть іноді і трудові права учасників антитерористичної операції. А скажіть, будь ласка, от така ситуація, якщо людина працювала, так, повертається, але вже немає фізичного здоров'я, так, такого, що мав раніше, щоб виконувати свої обов'язки згідно трудового договору. Але, ну, працездатна, але все ж таки якісь там порушення є. Чи якось узгоджується це з роботодавцем, щоб не звільнати цю людину, наприклад, а перевести на більш легкий труд? По-перше, якщо існує втрата працездатності, то, звичайно, повинна бути ця людина пройти комісію МСЕК, і там буде надана карта реабілітації, і буде прописана, яка робота рекомендується конкретному працівнику, в тому числі і демобілізованому військовослужбовцю. І з урахуванням цих рекомендацій роботодавець повинен вже надавати такому працівнику певне робоче місце і певні умови праці на цьому робочому місці. Ну, а звільнити він його має право? Звільнити він не має, тому що за працівником зберігається місце роботи і посада. До речі, повертаючись до цього закону, яким внесені зміни до законодавства, також внесені зміни до статті 119 Кодексу законів України, ми вже згадували про нього з вами, що це виконання обов'язків. Проте цим законом визначено те, що за працівником зберігається середній заробіток і робоче місце на термін до фактичної демобілізації. Ага. Раніше цей термін був спочатку до одного року, потім в деяких моментах був до півтора року. Крім того, визначено конкретно, що
Ця норма підпадає і під дію в разі прийняття працівника на строкову військову службу. І тобто, якщо це строкова служба, також зберігається? На строкову військову службу і на службу за контрактом при оголошенні мобілізації. Це суттєве уточнення. Наразі зараз оголошена мобілізація, тому всі працівники, які призвані до військової служби під час оголошення мобілізації, можуть користуватися цим правом. Крім того, внесення зміни щодо працівників, які продовжують службу за контрактом після оголошення демобілізації для таких працівників, що за ними зберігається робоче місце і компенсується середній заробіток на термін дії контракту. Тобто цими змінами врегульовані основні питання, які були приводом для численних звернень роботодавців до органів соціального захисту, до Міністерства соціальної політики. І наразі конкретної відповіді і тлумачення цих норм не було. Зараз вони вже є. А все ж таки це, ну, так би мовити, якщо стати на сторону роботодавця, так? Якщо роботодавець зберігає місце, зберігає середню зарплатню працівника, чи якось відбувається компенсація цим підприємством з боку держави? Адже треба ще найняти людину, яка буде працювати на місці цього військовослужбовця. Звичайно, законом передбачено, що за працівником в цьому разі зберігається і робоче місце, і середній заробіток на підприємстві. Тобто цей працівник йде до лав Збройних сил, але він має бути спокійний, що коли він прийде, він буде соціально захищений, тому що буде мати робоче місце. Дякую. Давайте ми продовжимо пізніше, тому що у нас дзвіночок. Доброго дня, ми вас слухаємо. Алло, добрий день. Здравствуйте. Господин Разуменко, я пенсіонер, у мене пенсія 950 гривень. Проживаю одна, но у меня прописаны сыновья. Стоит ли мне обращаться по вопросу субсидий? Это трішечки питання не нашої теми, але все ж таки. Ну, так, це питання, я думаю, що ми з вами можемо прорахувати. Ви можете звернутися до управління соціального захисту за місцем проживання, або залиште свій номер телефона, ми з вами зв'яжемось і прорахуємо конкретне. Чи маєте ви право на отримання субсидій? Взагалі є формули, так? І в нас були ефіри, де ми говорили про це. Дякуємо, звісно ж, за питання. І думаю, що їм наголошували кожного разу, що звертатися варто. Звичайно, треба звернутися, щоб мати право. Що все одно варто звернутися, і якась компенсація все одно там вираховується. Тому, будь ласка, залиште номер телефона, ми з вами прорахуємо вашу субсидію після ефіру. Дякую за дзвінок. Я нагадую, що тема нашого ефіру – це допомога, соціальна допомога демобілізованим військовослужбовцям. В нашій студії Розуменко Дмитро Анатолійович, який саме консультує нас з цього приводу. Давайте продовжимо щодо підприємств і компенсації підприємствам тої зарплатні, які вони нараховують мобілізованим військовослужбовцям. Так. Тут треба розділяти питання про те, що підприємства нараховують середню заробітну плату відповідно до законодавства демобілізованим своїм працівникам. Інше питання – це компенсація з бюджету підприємством нарахованого та виплаченого середнього заробітку. З цією метою видано постанову Кабінету міністрів номер 105, де прописано порядок виплати такої компенсації для підприємств, установ, організацій з бюджету. Ця постанова, звичайно, ще не досконала, і дуже багато запитань до неї, як з боку роботодавців, так і з боку самих демобілізованих працівників і їх родин. Тому що наразі деякі моменти цієї постанови потребують узгодження з законодавством і, зокрема, з тими змінами, які були напередодні прийняті. Так, зокрема, були звернення, і ми направили свої звернення від Департаменту соціального захисту на рівень міністерства, отримали роз'яснення. І відповідно до цих роз'яснень можемо сказати, що цією постановою передбачено все ж таки компенсація для працівників терміном не більше року, які перебувають в зоні проведення, які перебувають на військовій службі по мобілізації. Крім того, зазначена допомога передбачається тільки для підприємств, установ, організацій. Іншого законодавством не передбачено.
Крім того, виникають питання, що деякі підприємства нараховують зазначену допомогу, компенсацію, але не виплачують, очікуючи компенсації з бюджету. Як я вже казав, це дві різних речі, і підприємство повинно виплачувати у строки, а потім вже отримує компенсацію. У строки, передбачені законодавством, тобто відповідно до статті 115 Кодексу законів України про працю, два рази на місяць, у строки, які не перевищують інтервалу 16 днів, і, тобто аванс і остаточна виплата, і ці виплати повинні бути. І потім подавати через військкомати, тобто погоджені списки своїх працівників військкоматами для отримання такої компенсації. Ну, щодо найманих працівників, зрозуміло. Що стосується приватних підприємців, тих мобілізованих і демобілізованих вже, які працювали самі на себе, чи якось вони соціально захищені? Наразі питання компенсації для працівників, які працювали у приватних підприємцях, або самі, наразі не врегульовано. Тому, відповідно до цієї постанови, компенсація розповсюджується тільки на підприємства, установи, організації. Наразі інше чинним законодавством не передбачено. За нашим запитом ми поставили ще одне питання – це компенсація за попередні періоди, за 2014 рік. Наразі це питання вивчається і Міністерством соціальної політики, і Міністерством фінансів, і нам обіцяють надати відповідь найближчим часом щодо можливості компенсації і за попередні періоди, тобто за 2014 рік. Але це питання підіймається. Це питання підіймається. Тому що виходить, що людина, якщо працювала сама на себе, так, приватний підприємець, його мобілізують, його сім'я залишається і без годувальника, і без компенсації всіляких. Тобто вони виходять навіть не захищені ще. Ну так, ця ситуація така неврегульована наразі. Але ця компенсація вже для підприємств установ організації виплачена 346 підприємствам за понад 1200 мобілізованих працівників. Тому це теж суттєва допомога для підприємств. А ще є якісь гарантії для мобілізованих у сфері праці? Звичайно, я хочу зазначити, що постанова вийшла номер 185, де передбачено надання допомоги військовослужбовцям при звільненні з військової служби. І такі військовослужбовці, якщо вони працювали на момент призову, отримують допомогу в розмірі середньомісячної заробітної плати, але якщо вони не працювали, то в розмірі прожиткової мінімальної заробітної плати. Мінімум. Да. Ця допомога виплачується органами соціального захисту за поданням військкоматів. Ага. Тому, будь ласка, звертайтеся до військкоматів, за роз'ясненнями звертайтеся до органів соціального захисту населення області. Я нагадую ще, що вся необхідна інформація є в довіднику демобілізованих учасників антитерористичної операції. Є телефон цілодобової гарячої лінії департаменту 240296, є телефони в цьому довіднику і інших служб, і управлінь соціального захисту по районах та місцях, і пенсійного фонду, центру зайнятості, медичних закладів. Тому, будь ласка, з всіх питань, які турбують і які знаходяться в компетенції органів соціального захисту, ми будемо допомагати. Зараз просто така ситуація, що дуже багато до вас звернень з приводу субсидій, так, і просто наповнені ваші установи людьми, які звертаються за роз'ясненнями, за прорахунками, і поруч допомога демобілізованим, якось регулюється прийом громадян, чи окремі люди виділені, чи куди саме звертатися? Прийде військовослужбовець в Центр соціального захисту населення, куди звертатися, до кого йти? Звертатися до тої людини, яка приймає. У нас є сектор прийому громадян. І хочу нагадати, що ці питання, запевнити, що ці питання, субсидії і допомога учасникам антитерористичної операції, є наразі пріоритетними для органів соціального захисту. І тому, я думаю, проблем не буде в жодному разі, якщо людина звернеться саме цієї категорії. Крім того, звичайно, користуватися треба телефонами. І якщо є якісь питання, які можна вирішити за допомогою телефонного зв'язку, ми будемо завжди допомагати. На селі куди звертатися? На селі звертатися до управління соціального захисту, до територіальних центрів. Крім того, в
кожній сільській раді у нас є фахівці соціальної роботи або працівники територіальних центрів, які теж знають, що це пріоритетне питання і вирішують питання демобілізованих учасників антитерористичної операції і сімей військовослужбовців, які зараз перебувають на службі війську. Дякую. Сподіваюся, що надалі будуть вирішені всі інші питання врегульовані, щоб ніхто не залишився незахищеним, тому що ті хлопці, які повертаються, вони захищають нас, ми можемо з вами тут говорити, вийти, подивитися на мирне небо, за що ми вам щиро дякуємо, сподіваємося, що і вам ми зможемо допомогти. Я нагадую, що у нас в гостях був Дмитро Анатолійович Розуменко, заступник директора Департаменту соціального захисту населення. Це була програма «Це вас хвилює». До побачення, до нових зустрічей в ефірі.